Володимиру 28 років. На схід пішов добровільно. Зараз військовий у лікарні Дніпра з пораненням ока. Чоловік розповідає, був на чергуванні, спостерігав за позиціями противника. Раптом почув постріли. Відчув приліт і гул в ушах. Ну, а потім вже відчув, як голову почало вішити. Вмився снігом і побіг. За час війни на сході країни в офтальмологічній лікарні нашого міста пролікували 1200 захисників. Більшість з них потрапили зі складними пораненнями. Медики провели понад 500 операцій. Кажуть, щоб врятувати зір, важлива кожна хвилина. Є у нас пряма зв'язь кожен день з польовими врачами. І благодаря тому, що у нас все це відлажено, воєнні врачі вже знають, як правильно оказати першу допомогу, як потрібно наложити асептичну пов'язку, що потрібно зробити в перший момент, для того, щоб глаз дуже хрупкий орган, і він просто... Счет идет на часы, для того, чтобы потом была возможность сохранить зрение. Волонтерка Тетяна Губа розповідає, евакуація пораненого бійця вертольотом відбулася у складних нічних погодних умовах. Коли військового приймали дніпровські медики, вже мали повну інформацію про його поранення. Працювала наша ВК-бригада і вдалося терміново піти і забрати Володю сюди. Тому спочатку його завезли в лікарню Мечникова, тому що потрібно було зробити комп'ютерну томографію. Вертольот приземлився в складних умовах, це було вже 20-30, ночні виліти, вони завжди, скажімо так, є ризик небезпеки. Лікарі провели операцію, видалили уламки. Зараз Володимир проходить лікування, аби попередити запалення ока. Далі на нього чекає ще як мінімум одна операція та тривалий реабілітаційний період. Христина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».